Дуже дякую, Ольго. Доброго дня, шановні колеги, всі, хто присутні, всі, хто дивиться чи слухає нас онлайн, наші колеги з Великої Британії. Ми дуже раді сьогодні бути присутні на цьому заході, який організував Інститут дослідження війни та миру. Ми вважаємо, що, безумовно, будь-які заходи, які спрямовані на адвокацію і посилення громадської проінформованості про тематику спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, є важливими. І це важливо робити тут, у нас, в Україні, і це важливо робити за кордоном, в тому числі для того, щоб наші міжнародні партнери постійно перебували у фокусі тих подій, які мають місце у нашій роботі щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Як зазначила пані модераторка, пані Ольга, ми дійсно займаємося цією роботою, працюємо над питанням створення спеціального трибуналу вже рік. Ця робота розпочалася у кінці лютого 2022 року як абсолютно логічна юридична реакція на те, власне, що зробила Російська Федерація, розпочавши повномасштабне вторгнення на територію України і продовживши свою агресію проти нашої держави, яка триває з лютого 2014 року. І, звичайно, юридична спільнота України реагує і свою реакцію максимально підтримує юридичний трек відповідальності Російської Федерації і підтримує, звичайно, наші Збройні Сили, які героїчно борються проти російської агресії на полі бою. Українська юридична спільнота, безумовно, бореться з цією агресією в юридичній площині. І я переконаний, що цей юридичний трек є дуже важливим, тому що поруч із warfare нам потрібно займатися і lawfare. Тобто робити максимально все можливе, щоб притягнути Російську Федерацію і її громадян, і безумовно її політичне військове керівництво до відповідальності. 28 лютого минулого року наш друг і колега Філіп Сенс опублікував опет у Financial Times, який, по суті, зводився до єдиного питання. А чи не час нам створити спеціальний міжнародний трибунал, який зможе судити представників найвищого політичного та військового керівництва Російської Федерації за злочин агресії проти України. І в Києві ми так само паралельно розпочали працювати над питанням того, яким чином ми можемо це зробити. Після того, як світу відкрилися всі жахіття Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Бородянки, а вже дуже згодом ми будемо згадувати річницю звільнення Бучі від російської окупації, ми ще більше утвердилися у своєму розумінні, що нам потрібен спеціальний міжнародний трибунал, який буде спрямований саме на злочин агресії і саме на вище політичне військове керівництво Російської Федерації. Ми вважаємо, що цей спеціальний міжнародний трибунал буде дуже логічно і дуже, я би так сказав, органічно доповнювати всі ті зусилля, які сьогодні проводяться і ведуться на національному треці, так нашими правоохоронцями, нашими прокурорами, нашими громадськими активістами, які збирають, фіксують і документують факти цих жахливих злочинів російських окупантів. І так само логічно і органічно доповнювати зусилля Міжнародного кримінального суду, які проводять розслідування ситуації в Україні на предмет вчинення трьох категорій найтяжчих міжнародних злочинів – злочину геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів. На жаль, відповідно до того, яким чином зараз злочин агресії та здійснення юрисдикції щодо злочину агресії Міжнародним кримінальним судом прописані у Римському статуті, Міжнародний кримінальний суд не може мати юрисдикцію і її здійснювати у ситуації щодо російської агресії проти України. Тому наші зусилля, які ми вже проводимо рік по створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти нашої держави, вони ніяким чином не направлені на те, щоб якимось чином знімелювати чи інакшим чином пошкодити вже ті зусилля, які зараз здійснюються, зокрема Міжнародним кримінальним судом. І ще раз повторюся, що наші зусилля направлені виключно на те, щоб доповнити цю систему відповідальності. І я переконаний зробити так, щоб ми всі могли сказати, що ми досягли повноцінної відповідальності за всі злочини, вчинені росіянами на нашій землі, першопричиною яких є, безумовно, злочин агресії. Так, щоб ми забезпечили те, що називається comprehensive accountability, повноцінну систему відповідальності за всі найтяжчі злочини. В березні минулого року
Багато хто міг говорити, в тому числі і нам, в особистій комунікації, що зараз створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України неможливо. Сьогодні за рік ситуація кардинально змінилася. Сьогодні більшість наших міжнародних партнерів говорять, що питання «the question is not if, but how». Так, тобто, що вже питання створення спецтрибуналу як таке не стоїть для дуже багатьох ключових стейкхолдерів. І сьогодні питання перебуває у площині, як нам зробити це найбільш ефективно. Я думаю, оця зміна парадигми, вона є одним з ключових результатів нашої роботи за рік. Окрім цієї зміни парадигми, в нас є і конкретні результати, які ви можете побачити, прочитати, відчути, проаналізувати. І це є дуже важливо. А рік для міжнародного права – це насправді мить. Ми, звичайно, всі хочемо зробити все якомога швидше. Ми працюємо заради цього постійно, щодня, використовуючи кожну можливість. Але мені видається, що ті зусилля, які ми зробили за рік, вони є дійсно важливими. Ми за рік маємо 6 резолюцій Парламентської асамблеї Ради Європи, 6 резолюцій Європейського парламенту, одна з яких є спеціальною і стосується виключно необхідності створення спеціального трибуналу. 2 резолюції Парламентської асамблеї НАТО, резолюцію Парламентської асамблеї ОБСЄ, постанови резолюції національних парламентів Верховної Ради України, Сейму Литви, парламентів Естонії, Нідерландів, Чеської Республіки, обох палат, Франції, Латвії, Словаччини, Німецького Бундесрату нещодавно. Тобто ми вже маємо дуже суттєву політичну підтримку ідеї необхідності створення спеціального трибуналу. Це питання також знайшло своє висвітлення у 2 рішеннях Комітету міністрів Ради Європи, який зазначив необхідність забезпечення відповідальності за вчинення злочину агресії проти України, і у 3 висновках Європейської Ради, так, найвищого органу Європейського Союзу. Що дуже важливо, про це, я впевнений, буде говорити шановний пан Білусов, наш шановний другий колега, що вже зараз є офіційно затверджене, підписане рішення створити міжнародний центр з кримінального переслідування за вчинення злочину агресії проти України. International Center for the Prosecution of the Crime of Aggression Against Ukraine. І він має запрацювати влітку у Гаазі. Це перше міжнародне зусилля по кримінальному переслідуванню за вчинення злочину агресії після Другої світової війни. І це все говорить нам про те, що ми на правильному треку і ми рухаємося в хорошому темпі. Дуже важливо, що у нас також створена коаліція за заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, Core Group. Я впевнений, ви всі чули про неї у засобах масової інформації. Зараз у ній беруть участь 32 держави, і ця цифра постійно збільшується. Якщо в кінці січня на першій зустрічі цієї групи у Празі ми мали 21 державу як члени цієї групи, сьогодні нас вже 32 держави. І ми переконані, що до наступної зустрічі коргруп коаліції нас буде ще більше. Наступна зустріч, як оголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, відбудеться 21-22 березня наступного тижня у місті Страсбурзі. Якраз ця коаліція, ця коргруп, вона направлена на те, щоб максимально знайти відповіді на всі юридичні питання, які стоять перед нами з тим, щоб ми зрештою створили цей спеціальний трибунал. Тому що ми всі маємо розуміти, як громадяни, як ті, хто мають відношення до юридичної професії, що створення окремого нового судового органу – це дуже важка і серйозна дипломатична та юридична робота. І для того, щоб її зробити і досягти результату, безумовно, такі консультації, такий формат багатосторонніх консультацій, як коаліція, як коргруп, є дуже важливим. На національному рівні у нас є теж важливі результати. У нас є постанова Верховної Ради України, яка звертається до міжнародної спільноти із закликом підтримати, максимально підтримати створення спеціального трибуналу. У нас створена робоча група по напрацюванню цього питання указом президента України Володимира Зеленського. У нас в Верховній Раді України створено міжфракційне об'єднання «Трибунал для російських агресорів», яке об'єднує декілька десятків парламентарів з різних фракцій, груп, партій. І це дуже важливо, тому що це питання всіх нас як громадян. І воно всіх нас насправді об'єднує. Міністерство закордонних справ працює по цьому треку з Міністерством закордонних справ інших держав.
оскільки дійсно такі питання опрацьовуються перш за все на рівні зовнішньополітичних відомств. По цьому питанню працює Офіс Президента, народні депутати, Офіс Генерального прокурора. І ми переконані, що зрештою ми обов'язково досягнемо результату і обов'язково створимо спеціальний трибунал. На завершення своєї вступної частини я би хотів ще раз наголосити на тому, що ті результати, які ми маємо за рік роботи, є дійсно значними. Так, це все проміжні результати, але вони всі є важливими, ці проміжні результати, на шляху до створення спеціального трибуналу. І ми будемо і далі працювати для того, щоб зрештою створити спеціальний міжнародний трибунал, і для того, щоб мати інші важливі проміжні результати на рівні Організації Об'єднаних Націй, на рівні регіональних міжнародних організацій, які будуть нас наближати до цієї мети. Єдиний раз, коли за злочин агресії судили на міжнародному рівні, це були Міжнародний військовий трибунал у Нюрнберзі та Міжнародний військовий трибунал для Далекого Сходу у Токіо. Ми зараз робимо те, що 70 років, по суті, більше не робилося у міжнародному праві. Це насправді історичний момент, в тому числі для міжнародного права, для того, щоб ми з вами побачили, як воно може зреагувати на найбільшу агресію в Європі після Другої світової війни і на ту ситуацію, яка визнається як агресія на рівні Організації Об'єднаних Націй у резолюціях Генеральної асамблеї. Я хочу подякувати всім партнерам і колегам, які сприяють і допомагають у цій роботі, тому що справді важливо бути on the same page, бути об'єднаними цією великою однією метою, і я впевнений, що ми її обов'язково досягнемо. Дякую.